Не закривати і не псувати архітектуру будівлі. Головна вимога до рекламних вивісок, табличок та конструкцій. За новими правилами, вони не можуть затуляти вікна, двері чи, наприклад, фризи. Усі архітектурні елементи на фасадах недоторканні, розповідає головний художник Дніпра Сергій Білий та показує журналістам, як бути не повинно. Аптека, приклад того, що не можна. От ви самі бачите, слова букви аптека заслонили проєм двері. Полоси в простінках, ну от, от все, ми не бачимо входу в це здання. Вивіска однієї з кондитерських фабрик також не відповідає дизайн-коду міста. У самому магазині звичайні продавці про це поки нічого не знають. Поки нічого не говорили. Спрошу свого начальства, я по поводу цього нічого поки не знаю. Якщо потрібно, я позвоню, скажу, предупрежу об этом. А це правильні вивіски, які не псують фасад будівель. Такий приклад головний художник Дніпра пропонує наслідувати. Самі вивіски виглядять чітко в відповідності з принципами. Немножко є недочети в форвард-банк, вони заклеїли вікна, але це швидко устранимо, я думаю, вони на це рассчитують. А у Kidstor треба просто перепровірити от розміри цих великих конструкцій, які знаходяться в простінках. І все. А сама вивіска може послужити приміром. Аби розмістити рекламу на фасадах будівель, необхідно мати дозвіл від міського департаменту торгівлі та реклами. Його видаватимуть лише тим, чиї вивіски відповідають новому дизайн-коду. Ті, що вже давно мають такий дозвіл, не демонтуватимуть. З їхніми власниками домовлятимуться мирно. Та попереджають, після закінчення строку вони можуть втратити своє рекламне місце. Не дожидайтесь окончання, якщо у вас є розрішення, окончання ваших розрішень. Потому что никто их продлевать не будет. Если вы потеряете место, то есть у вас закончится разрешение, на это место может обратиться другой предприниматель и занять за собой это место. Дніпряни, яких ми опитали на вулиці, підтримують ідею дизайн-коду. Твердять, надмірна реклама псує архітектуру. Ну, дело в тому, що це лицо міста, якби воно все закриває. Реклама, ну, нехорошо, считаю, надо как-то минимально. И за то, чтобы сделали красиво, аккуратно, и наш город был на высоте и на красоте. З підприємцями поки проводитимуть роз'яснювальну роботу. За місяць на несумлінних власників вже чекатиме покарання, аж до демонтажу рекламних носіїв. Юля Кочет, Олег Удринський. Новини 11 каналу.